В Основ'янському районі міста Харкова відповідне падіння уламків. Там пошкоджено декілька приватних будинків. Інших таких надзвичайних фактично, тобто подій у місті у нас не було. Однак вчора вночі було збито нашими силами відповідно ППО. Вночі вчора мали збиття 8 шахедів, які прямували на цивільне, тобто газовидобувне наше фактично підприємство. Так само сталося у нас в день відповідно трагічна подія. На цивільному автомобілі рухалися люди внаслідок наїзду, відповідно, тобто попередньо на протитанкову міну. Загинуло там 5 людей, троє відповідно дорослих, хлопчик 5 років і 3-місячне немовля. Тобто загинула фактично вся сім'я. Значить, крім того, у нас так само ворог наносить удари керованими авіабомбами і по півночі нашої території, відповідно, традиційно, на жаль, по Липецькому напрямку, по Вовчанському напрямку, по Куп'янському напрямку.